Привіт, друзі і всі глядачі каналу «Юний ентузіаст». Ви на каналі, де можна навчитися, як заробляти гроші, не виходячи з дому. Тут я розповідаю свій досвід, а також досвід інших. І сьогодні буде одна така ідея, яка допоможе, можливо, комусь. Сьогодні ви почуєте не мій досвід, а чужий. Це буде інтерв'ю з миловаром. Під цим відео будуть посилання на продукцію, на мило. І за цими посиланнями також ви можете зв'язатися з майстром, поспілкуватися з ним, можливо, щось запитати або поділитися якимись своїми порадами або надати свої пропозиції. Також підтримуйте майстра, вибирайте собі натуральне мило, замовляйте собі його. І перш ніж почати переглядати інтерв'ю, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобанку, а також активуйте дзвіночок для того, щоб бачити всі подальші інтерв'ю, а також інші відеоролики, які будуть виходити на цьому каналі. Отже, Аля, тобі слово. Всім привіт, мене звати Аля, мені 21 рік. Також я мама в декреті вже півтора року і одружена вже 3 роки майже. Спробувала я дуже багато різних підзаробітків, і інтернет, і різні компанії, також робила прикраси з фетру, також пробувала продавати в інтернет-магазині, але все не давало прибутку, і ця справа здалася мені доволі цікавою, не дуже важкою, тому я спробувала і сама невдовзі, десь так. Через тиждень, і в мене зразу все вийшло, і навіть сестра, яка мене вчила, сказала, що не бачила ще людей, в яких так скоро це виходило. І це мені додало більше віри в себе, тому я попробувала цим займатися. Також були труднощі, я не знала, чи це буде приносити прибуток, і чи мені буде це подобатись, і наскільки я буду довго на цьому зосереджуватись, бо я не дуже люблю стабільність і зупинятися на чомусь одному. Найважче в цій справі – це знайти клієнтів або людей, які люблять натуральне і які би готові платити ці гроші за мило, і щоб користуватися натуральним. Тому, щоб продавати його, в тебе повинна бути клієнтська база. Мені трошки легше, бо моя мама займається медом, точніше батьки, і клієнти, я пропоную її клієнтам, також вона пропонує, тому клієнти помало з'являються. Ця справа є досить цікавою, творчою, вона не займає дуже багато часу, також в ній можна проявляти себе, проявляти свій настрій, свою творчість, робиш те, що ти хочеш, також підстосовуватися до людей, адже різні люди, різні смаки, один вибирає так, другий так, мене один кусочок мила подобається, по запаху ідеально підходить одній людині, а друга людина каже, ні, мені це категорично не подобається, тому потрібно мати, дати людині вибір, з чого вибрати твій продукт, і щоб вона також по зовнішності цей продукт має подобатися їй. Також я закупила подарочні упакування, щоб можна було дарувати на подарок, адже мило, воно переважно його беруть на подарунок близьким, особливо люди до свят беруть, також на цю справу можна зробити основним заробітком, якщо ти наб'єш собі клієнтську базу. Це зробити нелегко, але можливо. Тому що зараз в тренді все натуральне, тому це дуже популярна зараз річ. Також можна навчитися робити креми, бомбочки для ванн, всякі лосьйони. І це буде мати більший прибуток, і також людям це буде подобатися. По собі вартості кусочок мила виходить плюс-мінус 12 гривень, а продати його можна біля 60 гривень. Якщо купляти матеріали і скуплятися гуртом, а якщо в роздріб, це трошки задорого, тому треба слід знайти гарних постачальників, які могли б тобі продати дешевше, і щоб ти не влетів в копійку, починаючи цю справу. Також є два види мила. Це натуральне мило, яким я займаюся, і мило з мильної основи. Його потрібно лише плавити і додавати
або ефірні масла, або кольори і робити більш декоративне мило. Це для любителів красоти. Вкладинця потребує не дуже багато. Спочатку тобі слід закупитися матеріалами. Це певні олії, масла, ефірні масла, також формочки і ще багато чого. Ну, приблизно на 1000 гривень перший раз я закупилася. Продаю свій продукт в Інстаграмі, в Вайбері, також в Телеграмі. Всім дякую за увагу. Було приємно з вами поділитися цією справою, бо це реально хороший підзаробіток для мам в декреті або для тих, хто зараз залишився під час карантину без роботи. Підписуйтесь на канал Юний ентузіаст.